Доброго дня. Сьогодні робимо розпаковку посилки. Прислала мені мій друг Галина, украшення, ручна робота. Подивимося, що мені Галинка вислала. Дочка поїхала, яке я ніколи не розпаковувала, не знаю як. Але зараз ми розпакуємо. Може, це ножницями треба було робити. Дочка поїхала, бо в нас нема зараз нової почти. Порвала. О. Зараз розпакуємо, побачимо, що Галя вислала. Але я просила, щоб вона мені трошечки, чуть-чуть щось вислала. Багато мені, щоб не висилала. О, щось вона вже налошує. Галинко, Галин. Це хороший канал, який, на якому в'яжуть бісером і дуже гарно в'яже. Заходьте, підписуйтесь, дивіться. А це що? Бумажечка просто. Мабуть, бумажка просто. Так. Це Галя вислала, вона такі в'яже ще шарфи. Ух, які м'якенькі, а тепленькі, ажурний такий. Я не знаю, чи вам видно. Ой, красота яка. Зараз я відложу ножик. Ось такий шарф. Не знаю, як. Буду носити, Галочка, дякую. Ой, теплий який. Гарний, мені сподобався. Так, подивимося, що тут, коробочки які красиві. Подивіться, яка красива коробочка. Ой, як в магазині. Ух ти ти, подивіться, яка красота. Отакий браслет. Бачите? Приблизно я буду на руку показувати. Підходить ось. Отак. Бачите? Який гарний. Ну, не на моїй старій руці, але подивіться, яка краса. Який гарний браслет. Так, казала вона, щоб Сніжана собі вибрала. Ух ти, Асю. Я поки Сніжана собі виберить. Я не знаю, вибере. Не знаю, який. Ось, дивіться. Гляньте. Жовто-блакитний такий. І посередині змійка така. Голубенька. Подивіться, яка краса. Не знаю. Галя, Галя, що ти наложила? А це з білою такою, бачите? Дивіться. Ніжний-ніжний такий браслетик. Гляньте, яка краса. Ще такі гарні, подивіться. Тут ось так застібається. Зараз я покажу. Ось, бачите, які засібочки. Зараз очки передіну, бо ці погано бачу. О, зараз покажу. О, дивіться. Бачите, які застібочки тут гарні. О, це два такі. А один на магнітик. Ось, гляньте. Я ще не навчилась. Не знаю. А, ні, отак ось, гляньте. Раз. І красота така. Бачите? А ось, подивіться. І з сердечком ось, вона казала, якщо буде малий чи великий, ось так на руки, гляньте. Такий ніжний-ніжний. Казала, якщо буде, можна цепочку знімати. Мабуть, це вона за цей казала. Гляньте, скільки вона браслетиків. Це в одній коробочці. Ось один, ось другий. І такі два. Ніби однакові, але вони зовсім різні. Подивіться, один із білою, такою посередині дорожкою, а другий з голубою. Такі вона вислала. Так, тепер подивимося, що тут. Така коробочка гарненька. Ух, а це наші патріотичні. Будемо дивитися, що тут. Отаке колечко. Я не знаю, чи яке. Це я на цю
А руки трусяться у мене. Не знаю, треба знімати. Ну, нехай, я потім. Подивіться, яке красиве колечко таке. Такі, о, які гарні сережки. Гляньте, патріотичні сережки. Гляньте, які гарні. Колечко, сережки і заколочка. Дивіться, заколочка, яка красива. Патріотична теж. Отак. І отакі сережечки. Такі гарнюні, це ж треба золоті руки у людини. Так, що тут? Галя, ну скільки ж ти поприсилала? І ось такий патріотичний. Я виставила в спільноту, оце вона в'язала. Я бачила, як вона в'язала. Бачите, отакий патріотичний, як він блистить. Мені подобається, все, мені все подобається, але це... Це багато вона вислала, звісно, мені не знаю. Як тепер віддячити людині? Гляньте, така гарна застібочка і подивіться, яка краса. Так. Все в пупиришках. Так. О, зараз положу туди коробку і ось покажу, що тут. А тут подивіться, яка краса. Мама дорогая. Подивіться. Шарф такий теплий, що зніму. Подивіться, яка краса. Це коліє. Патріотичне коліє. А тепер подивіться, оце коліє. Браслет. Отаке колечко. Заколочка така. І такі сережки. І ось заразом уже все покажу і тут. Ось дивіться, оце такий браслетик. О, два. Але вони різні. І тут. Зараз розсімну. О. Бачите? Ось таку красу мені прислала Галя. Ще в неї є канал Галіна Декоративне Украшення. Я виставила в спільноту. Хто хоче, заходьте, подивіться, як вона робить. Вона так доступно, гарно розповідає, показує, коли в'яже. Хто цікавиться, будь ласка, заходьте до неї. І добра людина. Галочка. Дякую тобі. Мені аж жарко стало. Ти стільки мені прислала. Я не знаю, як тобі віддячити. Дай Боже тобі і твоїй сім'ї здоров'ячка. Всього найкращого. Це нам буде ось це в нашу хату Чорнобриву, в музей. Може інколи чи я, чи дочка удінемо. А то буде нам у нашу хату. Напишу, що це твоя робота. В хаті, хто до нас буде приїжджати, я буду розповідати. Дякую, Галинко. Всього найкращого. Пока. Дякую.